Команди тренуються перед початком змагань. Розминають м'язи, бігають, долаючи перешкоди. Мета заходу – військово-патріотичне виховання молоді. Виховання, патріотичне виховання, то що Україна є самостійна, що є хлопці, які відстоюють її інтереси, щоб дітки знали, що є такі люди, які за них стоять там. Звитягу 2018 проводять другий рік поспіль. Участь взяли три команди, в кожній 5 чоловік від 13 до 18 років. Учні миколаївських шкіл та училищ. Сергій Гусідій, член Асоціації учасників та інвалідів АТО, розповідає, цей вік найкраще підходить для військово-патріотичного виховання. Це допризивна молодь, тому що це зараз та молодь, яка вже йде прописку до військкоматів, яка вже проходить такий предмет, як захист вітчизни, які трошки розуміють, як що таке пневматична гвинтівка постріляти, що таке, ну, мають трошки фізичну форму пробігти, виконати вправи, позмагатись в козацьких забавах, де треба, ну, проявити хитрість, мудрість. Починаються змагання з легкої атлетики. Спортсмени мають подолати смугу перешкод. Давай. Далі стрільба з пневматичної гвинтівки. Річна Катерина Гончар – єдина дівчинка на змаганнях. У звитязі 2018 бере участь вперше. Мені сподобалася стрільба, тому що я взагалі перший раз брала в руки зброю. Цікаво, я навіть не знаю, як я попала кудись чи ні. Як для жінки, то я вважаю, що воно не потрібно. Цікаво, ну, подивитись, як воно, як попаду у цю мішень і взагалі, як в мене це буде виходити. Сергій Гусідій проводить інструктаж з тактичної медицини, пояснює, як накладати жгут. На полі бою кров також зупиняє боєць сам собі жгутом. Це ще старий жгут Есмарт, але він нормальний, працює. Є нові зараз жгути, але ви ними не вмієте користуватися, ми не будемо вас задачувати. Такий ви бачили, такий є в аптечках. Увага! Надати допомогу! Треба цей жгут сильніше затягувати і бінт правильно налажувати на ногу. Сильно правильно накласти, легко жгут намотати, то кров вся витече за 2 хвилини і чоловік помре. Після тактичної медицини – козацькі розваги. Бій на шаблях та гра «Зніми шапку». Це один із елементів військово-патріотичного виховання молоді. Це дуже актуально в нашому суспільстві і в цей час. І вони більше спілкуються один з одним та більше спілкуються з ветеранами АТО, які їм проводять ці заходи. Тут був конкурс, хто перший зніме шапку. Виграш. За допомогою моєї швидкості мені вдалося перемогти суперника. Команди змагалися 2 години. Організатори оголосили результати. Перше місце посіли сині, на другому – червоні, а на третьому – зелені. У винагороду учасники отримали медалі, подяки та прапори України. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.